Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 29 грудня, понеділка. Сьогодні у випуску. Губернатор під ялинку. Микола Кличко провів першу прес-конференцію у новому статусі. У новий рік з бюджетним настроєм сумські посадовці обговорили прийнятий Верховною Радою кошторис. Новорічний ярмарок, святкове торжище зібрало майже сотню підприємців. Губернатор під ялинку. З 26 грудня Сумщина має нового керманича. Третім за цей рік головою облдержадміністрації після Ігоря Говдика і Володимира Шульги призначений голова Сумської обласної ради 36-річний Микола Кличко. Саме йому президент довірив реалізацію реформ в регіоні та надав владні важелі для подолання корупції і зміни формату роботи держслужбовців. Другий рік поспіль саме під Новий рік Сумщина отримує нового керівника. Півтора місяця очікувань і крісло губернатора посідає голова облради Микола Кличко. Його депутатам, посадовцям і журналістам представляє перший заступник голови адміністрації президента Віталій Ковальчук. Говорить, вибір президента не спонтанний. Вказує на те, що у вас немає в області варяга, що на цю посаду призначений ваш земляк, який розуміється на проблемах області, який займав свого часу свідому політичну позицію. Особа, яка вже довела свою здатність керувати регіоном, перебуваючи на посаді голови обласної ради. Я втішений тому, радий тому, що Сумська територіальна громада з оптимізмом, але маю надію, все-таки стриманим оптимізмом, сприйняла призначення пана Кличка на посаду голови Сумської обласної державної адміністрації. Саме на 36-річного Миколу Кличка глава держави покладає реалізацію реформ на Сумщині і боротьбу з корупцією. Новий очільник дякує за довіру і запевняє, до випробувань готовий. Я розумію, що це призначення є великим іспитом і відповідальністю за область і за життя її мешканців. Треба нам разом забезпечити енергоефективність нашого краю, виконувати програми соціально-економічного розвитку. Поставивши за критерії роботи не політичну заангажованість або політичну складову, а напередусе патріотизм і ефективність роботи кожного чиновника, ми зможемо пережити цей рік і вже в 2016 році, як казав про це президент, як казав про це прем'єр-міністр, перейти поступово до відродження нашої країни. У власних силах і своїй команді впевнений, говорить, якщо самовіддано і наполегливо працювати, можливо все. А помилок не робить той, хто не робить нічого. Микола Кличко готовий і надалі працювати в обласній раді як депутат. Нового ж голову ради мають обрати на сесії 15 січня. Я не хочу, щоб мої слова були впливом на якусь на громадську думку або на депутатську думку. Депутати – дорослі люди. Вони повинні самі визначитися з тим, хто буде головою обласної ради. Якщо не досягнуть компромісу, оберемо заступника, який буде виконувати обов'язки до того часу, поки не сформується вже стійка більшість за ту чи іншу кандидатуру. Тут не треба посади ділити, тому що це відповідальність. Я хотів би, головне, щоб наступник працював в тому ж напрямку, щоб вів до дерегуляції, вів до прозорості. Щодо кадрових змін в апараті обладміністрації та серед керівників підрозділів губернатор поки не говорить. Єдине попереджає – будуть скорочення. Вже за тиждень Микола Кличко має подати свої пропозиції кандидатур на посади заступників та керівників районів, аби президент отримав можливість обрати професійних та відданих посадовців. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. У новий рік з бюджетним настроєм. На останній цього року апаратній нараді при міському голові посадовці обговорили прийнятий Верховною Радою кошторис, заслухали інформацію про крадіжки ліфтового обладнання, а також підбили підсумки своєї роботи за 12 місяців. Після безсонної ночі, але з піднесеним настроєм, міський голова вітає своїх підлеглих із прийняттям Верховною Радою бюджету на 2015 рік. Олександр Лисенко сподівається, що державний кошторис дозволить місту стати на ноги. Ліг спати, вже було світло, бо дивився всі засідання і неодноразово телефонував в Київ, все ж таки висловлював нашу думку. Я вважаю, що в принципі, то з таким бюджетом, Сіла Андріївна, можна жити, да?
Заступник мера Віктор Волонтерець налаштований менш оптимістично. Ну, ще життя покаже, тому що ми ще витратну частину повинні дивитися, тому що це дохідна частина. Якщо б та різниця в 30 мільярдів, яка запланована для місцевих бюджетів, та поділити на 30 областей, і нам був мільярд, ну, це да. Але ви знаєте, в нас середній показник, тому скільки додаткова це буде сума, визначена невідомо, тим більше витратна частина, вона ж не залишається тією, що в нас була. Вона ж додається ті витрати, які ми будемо брати на себе, оскільки грошей просто так не дають. У Сумах продовжують красти ліфтове обладнання. Посадовці звітують про нові випадки. Чотири ліфти – це залівна, 9. Ви так не кажіть. Продовжується розкрадання. Що-то сьогодні термін розкрадання подовжено, ще так скажіть. За грудень зафіксовано 20 фактів крадіжок обладнання. Найбільше страждають 9 та 12 мікрорайони. Розкривати злочини гарячими слідами не вдається, говорять правоохоронці, бо інформація про них надходить запізно. Без боргів, але із невеселою статистикою зустрічатиме Новий рік міський центр зайнятості. Безробітних на 10% більше, ніж у 2013-му. На протязі року до служби зайнятості звернулося більше 10 тисяч чоловік. 8200 з них перебувало на обліку. Незважаючи на складний рік, службою зайнятості було працевлаштовано 4548 мешканців міста Суми. Це показник 2013 року. Зараз на обліку перебуває 3131 безробітний. Це на 10% більше, ніж в минулому році. Більш святковий настрій у відділі молоді та спорту та відділі з надзвичайних ситуацій. Перші відзвітувалися про реконструкцію та будівництво спортивних об'єктів, а другі подякували за автомобіль для сумських водолазів. Відремонтований спортивний зал на стадіоні «Авангард», це вже п'ятий. Останній зал спортивний. Тобто для дітей і спортсменів створені всі можливі умови для їхніх досягнень. Ну, це наші школи, наші комунальні, хотілося б для всього міста. І також 23-й школі, новий взагалі зал, построєно 26 дитячих майданчиків. І це все, якщо казати, складний рік. Очень самые горячие поздравления от водолазов. Вікторович, вам машина получена, прибыла, есть номера, теперь... Я издалека начинаю, что вторая волна по ледоставу пока проходит спокойно, на вследствие ситуации. Так что, если кто-то хочет познакомиться с водолазом, на УАЗе подъедем. Під час наради обговорили також заходи з економії електроенергії. Стало відомо, що вуличне освітлення та святкова ілюмінація повноцінно працюватимуть лише 31 грудня та 1 січня. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. Соціальний захист для захисників вітчизни. Де шукати підтримки бійцям, котрі повертаються у мирне життя? Та на що розраховувати родинам, які втратили годувальників в зоні АТО? Крапки над «і» розставили представники обласного військового комісаріату. Всі учасники АТО мають право на пільги, як то безоплатне одержання ліків за рецептами, протезування, 75% знижка на комунальні послуги, безоплатний проїзд в міському та приміському транспорті, звільнення від сплати податків, зборів, мита та інших платежів до бюджету. Але спочатку потрібно довести свій статус і отримати посвідчення. Він становиться міжвідомствовою комісією в місті Києві на підставі тих документів, які будуть оформлятися. Якщо військовослужбовець проходить службу, то вказаний пакет документів оформлюється військовою частиною і направляється на цю комісію. Якщо чоловік звільнений, то всі документи оформляються через обласні військові комісаріати і направляються також на міжвідомчу комісію. Учасникам антитерористичної операції державою передбачено і безкоштовне санаторно-курортне лікування. Цим питанням займається Сумський обласний військовий комісаріат і у взаємодії з Центром соціальної правової допомоги. На сьогоднішній день в області 22 чоловіка, які отримали поранення. Їм передбачені грошові виплати. Пенсія ж призначається лише інвалідам. Пенсія призначається, значить, по першій групі – це 100% грошового забезпечення при виконанні обов'язків військової служби, які отримали інвалідність. 80% по второй групі, 60% по третій групі. Грошового забезпечення мається в виду, який отримував
даних військовослужбовців. Не забувають і про родини, які втратили годувальників на полях бою. Із січня 2015-го їм обіцяють майже вдвічі підвищити пенсії. Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Ніхто не забутий. Жителів Сумщини, які віддали життя за батьківщину, увічнили в книзі пам'яті. Її створили силами пошукового загону 10-ї школи. Інформацію про загиблих воїнів АТО дітям допомагав збирати військкомат. Наймолодшому з них ледь виповнилося 20. На екрані одне одного змінюють фото справжніх героїв. Тих, хто вже ніколи не повернеться додому. За цього я скуся найбільше, тому що ми з ним з самого початку, з самого конотопа. Коли ми стояли там в резервній групі, 3 сентября, десь 7:20-7:25 примерно, нас обстріляли. Ми оце з трьома людьми були всі в одному бліндажу. Мені повезло вижити, я ще відкопав троїх людей. Пам'ять про мужніх бійців тепер житиме не лише в серці Сергія, а й на сторінках книги. Я хотіла втілити все, всю бурю емоцій, що в мене є на даний момент душі. Мене надихала саме Україна. Ці червоні кольори, вони не траурні, ці кольори, вони навпаки символізують відчуття любові і поваги за нашу країну і за наших бійців. Дизайн книги – її рук справа і серця також. Тут кожна деталь зроблена з душею. Оформлення збірки – фінальний штрих, якому передувала серйозна пошукова робота. Книга пам'яті – проєкт довжиною навчальний семестр. Саме стільки тривав збір необхідних даних. Багато дітей дійсно було задіяно і не якимсь поштовхом. А самі приходили і все це збиралося, все це коригувалося, дехто приймав участь у тому ж дизайні. І дітям було це важливо, бо якусь частинку вони вносили у цю книгу. Із подякою до учнів звертаються військовослужбовці. Мені дуже приємно, що такий високий патріотизм показали представники вашої школи, Ніна Миколаївна. Мені дуже приємно. І я сподіваюся на подальшу співпрацю. Для солдат колектив школи зібрав подарунки. Їх вручають разом із саморобними оберегами. Ми хочемо дарувати маленькі презенти від наших дітей. Нехай вони бережуть вашу долю. Це ангелочки, їх робили наші дітки маленькі. Наскільки дух піднімає дані оці малюнки і речі, то ми самі бачимо, як воїни стоять за те, щоб все-таки не пустити ворога до країни. Книга, говорять діти, матиме продовження. Другий розділ – спогади рідних і друзів. Єдине, чого не хочуть – збирати дані про нових загиблих героїв. Анна Світлична, Віталій Вірченко, АТВ. У Сумах знову ярмаркували. На традиційне передноворічне торжище з'їхалися товаровиробники не лише Сумщини, а й сусідніх областей. Хто та чим дивував сумчан напередодні свят? Дивіться далі. Курячка 44,60, тільки привезли. Це харківські. А ще сумські і полтавські. М'ясо, сало, фрукти, мед, олія, одяг, сувеніри. Більше 80 підприємців презентують свої товари на головній площі Сум. Дехто ярмаркує вперше, а для когось це вже добра традиція. Це, мабуть, все-таки ж хобі і в той же час прибуток якийсь. Ну і хороший настрій, так, на Новий рік. Про це підприємці теж подбали поруч з іншим провіантом – мандарини і новорічні подарунки. Тому що дітки, хочеться устроїти праздник, щоб всім приємно було, радості побільше діткам було. Ті, про кого дбають, в боргу не лишаються. Хочу всіх привітати з Новим роком, всього самого найкращого побажати. Я подарунки тут продають – м'ясо, ковбасу, мед і все. І все таке цікаве. Та найпопулярніші – новорічні ялинки. І за якістю, і за ціною. Виторгували за 25. Дітям. Щоб дітям було весело, коли ялинки штучно не хочуть. Гідне місце на сумському ярмарку посіли гості з Полтавщини. Із собою привезли славнозвісний опішнянський посуд. Лева частина, що все вручну робиться. Оця розрисовка, дивіться, оце все вручну. Розрисовано все вручну. Оці ось, дивіться, в нас є такі бутовки. Ті, хто вже подбав про новорічний стіл і настрій, тішаться вдалими покупками. Мені подобається ярмарок. Це
цены, ну, в принципе, есть дешевле, есть, чем на рынке. Есть и такие, как и на рынке. Ну, так, перед Новым годом найти можно то, что хочешь. Знайшли те, що хотіли, гречки купили, меду купили, колбаски купили, всього купили. Яблоки купила, там хорошие, дешево продавали, очень хорошие яблочки, масло подсолнечное. Що ще? Гречка намного дешевле, 15, а на ринку 21. Сумські аграрії зізнаються, для цього і працюють, аби товаровиробник міг швидко реалізувати продукт, а покупець вигідно придбати. Вже традиційно ми проводимо перед день Нового року, ярмарки до Нового року, Різдва Христового. Основна мета – це реалізація продукції від сільхозвиробників якісно, дешевшу, ніж сьогодні ми маємо, адже товаровиробник сьогодні спрацював чудово, має добрі показники і має можливість сьогодні ярмаркувати. Попри відчутне похолодання, ярмаркували у Сумах півдня. Подібні заходи пройшли і в районах області. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Оригамі, мультфільми й казковий спектакль. Так вихованці дитячого будинку імені Супруна майстрували новорічні прикраси. Свято дітям влаштувала муніципальна галерея. Прикраси для Ялинки власноруч, легко і цікаво. Малеча занурюється у казковий процес. Сьогодні ми вчили техніку оригамі та робили ось такі сніжинки. Їх робити дуже просто та навчитися. Ми навчилися за перше одне заняття. Мені сподобалось робити такі сніжинки. Саме більше ці перлістки. Їх було саме легше згортати. Ці сніжинки братимуть участь у конкурсі ялинкових прикрас. Підсумки підіб'ють 6 січня. Поки ж казка про Діда Мороза, Снігуроньку та Кікімору у виконанні талановитих артистів театру танцю «Артес». У них тяжела життя, ми повинні їм допомогти, тим більше в праздники новогодні. Не знаю, щоб їм було веселіше. Ми повинні з ними подружитися теж. У казці добро завжди перемагає, а в житті діти, як і дорослі, не втомлюються бажати усіляких гараздів – собі, своїм близьким і друзям. На Новий рік усі це хотілося, щоб всім було щастя, бажав здоров'я, щоб усі заробляли гроші, щоб приносили хороші оцінки. Жоден із юних глядачів не залишив залу без подарунку та радісного передноворічного настрою. Ярослава Тюбка, Віталій Вірченко, АТВ. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. До новорічних свят залишились лічені дні, тож не втрачайте їх і обов'язково вірте у казку. До зустрічі!